Візит на Донбас. Президент України Володимир Зеленський і глава Європейської ради Дональд Туск побували в районі розведення сили засобів у Станиці Луганській. Із ситуацією на цій ділянці їх ознайомив командувач об'єднаними силами. Гості поспілкувалися з представниками місії ОБСЄ та місцевими мешканцями. На пункті пропуску Володимир Зеленський поклав квіти до пам'ятного знака загиблим захисникам України. Політикам також показали залишки боєприпасів, якими окупанти обстрілювали українських військових. Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, особисто перевірив нові позиції об'єднаних сил на ділянці розведення. День військово-морських сил відзначили в Україні у неділю. Після анексії Росією Криму штаб ВМС перенесли з окупованого Севастополя до Одеси. Там з нагоди свята на морському вокзалі відбулися урочистості. Почалися з підняття прапора України та військово-морських сил. У небі над морською гаванню відбулося авіа- і парашутне шоу. Біля причалів морвокзалу вишукувалися бойові кораблі – українські та країн НАТО. Загиблих військових вшанували хвилиною мовчання. Президент вручив нагороди морякам за мужність, проявлену у захисті суверенітету України. Наша спільна мета – це сильні, оснащені сучасними кораблями, озброєнням і технікою військово-морські сили України. На цьому шляху ми відчуваємо вагому підтримку з боку наших міжнародних друзів і партнерів, які сьогодні стоять з вами в одному строю. Я радий вітати учасників українсько-американського навчання «Сі-Бриз-2019». Своєю участю ви підвищуєте рівень морського та польового вишколу та рівень злагодженості багатонаціональних підрозділів. Також президент у Одесі заявив, що його команда працює вдень і вночі, аби повернути додому українських військовополонених моряків. Тим часом у Львові, у День військово-морських сил України, бійці Нацгвардії вийшли на акцію підтримки незаконно утримуваних в Росії українців. Дарували перехожим червоні троянди і листівки з прізвищами 24 військовополонених, які нині у СІЗО у Москві. Нацгвардійці таким чином вирішили нагадати мешканцям Львова, що їх земляки досі в руках окупантів. На подібні акції підтримки одночасно вийшли у Тернополі, Рівному, Ужгороді та Сарнах. Вони дуже важливу роботу роблять. Це ж у нас завжди охороняють і завжди це дорого коштує. Тож я просто за них завжди молюся. Це, може, це не є дуже так публічно, але це важливо так само сторона. Я просто відвідую завжди храм гарнізон. Азбука безпеки дітей з прифронтових міст Красногорівки, Авдіївки і Мар'їнки вчили, як надавати першу медичну допомогу і поводитися з небезпечними предметами. Усе це у формі ігор і конкурсів. Інтерактивну програму організували рятувальники з Маріуполя. Зокрема, діти на швидкість гасили умовну пожежу. Під час конкурсу вчилися користуватися вогнегасником. Медики розповідали, як робити штучне дихання. Також всі охочі могли покататися на катері. Мені сподобалася прогулянка на катері. Ми могли постояти за кермом і випливали у відкрите море. Цікаво було, коли ми попливли на катері, виплили, коли дали за кермом постояти і коли людину рятували. Ми сьогодні шукали скарб і були на пожежній машині. Відродження рідкісних риб у Дніпрі. У річку випустили 10 тисяч мальків стерляді прісноводної. Цей вид осетрових занесений до Червоної книги і вважається вимираючим. Його винищили через цінну ікру. Акцію з зариблення приурочили до святкування Дня Дніпра. Випустити мальків з акваріума у відкриту водойму могли всі охочі. Рибінспектори сподіваються, що за кілька років популяція стерляді відновиться у її природному середовищі існування. Вона цілу ніч їхала з Херсону, тому їй треба трошки акліматизуватися, адаптуватися, але, я ж кажу, в неї дуже гарні природні властивості до виживання. Тому, я сподіваюся, понад 90% запущеної риби сьогодні вона адаптується і виживе. Але все ж таки природні нерестовища залишилися, тому треба створити популяцію, яка буде відновлюватися природнім шляхом.